Це була ловушка, це була підстава. По цій ліверній ковбасі, то лише після того ми отримали перше рішення про важке озброєння. Для психіки не дуже добре впливає. Ну, це крапля в морі. Тобто Бандера зараз є поняттям. Це було, щоб розуміли спецоперацію. Так, а що ти там робив? Просив жова штани, пиво пив. Я був найбільш щасливою людиною тоді. Пане Андрію, ви вже повернулися пару тижнів. Як вам в Києві? Ну, якщо чесно, то я насолоджуюся кожним днем. Бо відпустки, які в мене були в Берліні, ну, максимум тиждень на рік, десь влітку, те, що вдавалося. Зараз я вже 2,5 тижні тут. І я не пам'ятаю, коли в мене було скільки вільного часу. І часу для того, щоб просто насолодитися кожним днем своїм рідним містом, навіть якщо воно перебуває в такому стані війни. І тому я вдячний долі, що принаймні в мене є зараз така невеличка пауза для того, щоб осягнути цю нову реальність страшну, в якій живе Україна вже понад 8 місяців. Ви повернулися в такий час, коли Росія активізувала свої терористичні атаки. Кожен понеділок у нас починається з якихось ракетних ударів, крім інших днів. Я приїхав якраз в понеділок, коли був цей страшний напад тут поруч на будівлю на Жилянській. Коли дрон і коли загинули люди, Так. в житловий будинок. Я читаю ваш твіттер, і ви там постите, зокрема, черги в бювет, наприклад, з відрами. І я почитала коментарі під цими постами. Ну, таке складається враження, що німці нас дуже не підтримують. У вас яке враження після того, як ви повернулися з Німеччини? Бо Твіттер, я розумію, що це якесь дзеркало реальності, там можуть бути боти, якісь інші люди. А от вживу, яку реакцію ви сприймали? Ну, насправді, Твіттер, мені цікаво, що ви про це згадали. Твіттер – це справді окрема реальність. Після того, як його придбав Елон Маск, мені цікаво, що з нього буде далі. Але якраз коментарі під кожним твітом – це дуже такий цікавий для мене з точки зору аналітики матеріал. І я вже вважаю, трошки розбираюся в тому, як це можна оцінювати по-справжньому. Те, що стосується мене і мого твіттер-аккаунту, то я думаю, десь добра частина, я думаю, відсотків 80, якщо не 90, ті, хто коментують, це справжні боти. Боти чи люди? Ні, бот. Це боти або тролі, я не знаю, як їх назвати, але це, причому, і це не обов'язково російські боти. Тобто ми звикли, що в Росії, фабрика, Петербург і все інше. Але я переконаний, що в Німеччині є не менше ботів, і я не знаю, на кого вони працюють. Не хочу спекулювати, але я можу допустити, що там теж є різні мотиви для того, щоб ці фабрики ботів, причому дуже чітко, дуже грамотно, тобто, в принципі, якщо аналізувати, ви кажете, ви читаєте їх, я теж іноді читаю, не завжди, бо воно для психіки не дуже добре впливає. Але це цікаво, бо для мене це теж показник. Якщо ти провокуєш цю фабрику, чи цю матрицю, яка має свої інтереси, яка так само намагається прикривати німецький уряд, тому мені важко сказати, хто там, чи це справді якісь випадкові люди, але то я тоді розумію, що значить я все правильно роблю. Тобто для мене зворотня реакція навпаки. Якщо ми бачимо, що цей шитсторм і цей напад, він набуває форм, коли і до погроз доходить, і всього іншого, то тоді я розумію, що я все правильно роблю. Значить, ми порушуємо ті струни цього німецького такого організму і оркестру, які для них є неприємними, болючими, і вони тому реагують усією силою. Так що, ви згадали цей бювет, це справді, я набирав воду, тому що цього понеділка в нас вперше не було води там, де я мешкаю, цілий день, і я подумав, все-таки, напевно, краще мати запаси. І слава Богу, біля нас є артезіанський цей бювет. Кажуть, гарна там вода, нормально, можна пити без кипятіння. І саме цікаво, тобто боти реагують так, як вони реагують, але вчора одна з головних газет німецьких, це Süddeutsche Zeitung в Мюнхені, в принципі, це, напевно, найбільше за тиражем після Bild газета,
І вона цілий репортаж зробила на основі цього твіта мого про бювет із фотографією про те, що ось на основі того, що там інформації, яку надсилає з Києва колишній посол Мельник, ми можемо оцінювати справжню ситуацію в країні економічно, наскільки вона змінюється, наскільки вона там погіршується чи покращується. І тому я і далі маю намір, так само як ви документуєте з першого, з другого дня цю війну, і правильно робите, це, я вважаю, унікальна річ, і тому я вдячний вам за це запрошення. Так само я намагаюся, будучи зараз у Києві, слава Богу, місто не так потерпає від війни, як той ж Миколаїв, чи Запоріжжя, чи багато інших міст, не лише на Сході, чи Харків, але передати німцям відчуття цієї війни, що означає, коли майже щодня, слава Богу, вже 2 дні не було тривог в Києві, коли майже щодня тривога, коли в тебе немає води, коли в тебе немає світла. Як можна жити? І психічно, і психологічно. І мені здається, слава Богу, ці можливості, які були і є в Німеччині, тобто, скажімо, там певний такий, певне реноме, чи він дає мені зараз змогу, інструмент довести до німців, от буквально дуже, дуже пластично, дуже чітко, що таке війна для міста, як такого великого міста, як Київ. Що це означає для людей? Як це відбувається? І воно має свій вплив. Тобто це така м'яка сила. Слава Богу, в Берліні працює мій наступник Олексій Макеєв, в нього є свої завдання, в нього є свої методи. Але я вважаю, що я зобов'язаний так само далі доносити до німців правду про цю війну, будучи тут, будучи вдома. Ви були таким шаленим подразником для німців не тільки з лютого, коли почалося вторгнення, але й до цього. Ви весь час їх пушили, то там санкції, то поїздки в анексований Крим. Чи відчували ви в Берліні, що вас впізнають, що вас знають? Бо зазвичай як посол? Я, наприклад, в Україні ми там пам'ятаємо посла, наприклад, Німеччини, або посла Великобританії, або посла Сполучених Штатів Америки, бо це великі країни, це партнери, з ними часто зустрічі, їх показують медіа. А от в Берліні, напевно, що Україна для них не є партнером першого рівня. Вас впізнавали на вулиці? Може, на вулиці підходили і погрожували? Якщо чесно, то я на вулиці, навіть коли вже не треба було цього робити, в Берліні на вулицях не треба було носити маску. Але я це іноді робив, особливо останні 8 місяців війни, бо мене на вулицях впізнавали практично всі. Тобто не можна було прийти на вулиці, коли тебе там не привітають, там далі, так тримати, ми вас підтримуємо, не звертайте увагу, там довбайте цей наш уряд, нам соромно. Тобто це було, на початку це було мені приємно, все-таки якось так дивно, незвично. Потім це стало трошки напрягати, тому що не можна було по Берліну пройтися. І не лише по Берліну, взагалі по Німеччині люди впізнавали, і якщо запитати, чи мені там були якісь погрози, то оці такі агресивне середовище, воно лише в Твіттері. Але це я ж кажу, тобто я на це не звертаю увагу, бо це технологія, і тому її треба так і сприймати. А на вулиці одного разу ми там були в Тіргартені, десь в травні, напевно, коли якийсь ненормальний там просто впізнав і почав кричати там «Нації Раус», тобто «Нацисти геть». В них, тобто коли німець кричить українцю «Нацисти геть», я подивився на нього, навіть нічого не відреагував, але сотні позитивних таких зустрічей, причому нон-стоп. Десь я бігаю там в парку берлінському, пробігають поруч, там «Пане посол, там так тримати, ми разом з вами, німці з вами, не звертайте увагу на цей уряд». І мені ця річ, вона насправді давала дуже багато сил, тому що якщо б жити лише в цьому віртуальному середовищі, і, на жаль, наше суспільство воно так переміщається часто там в цю іншу реальність, яка невідома якою є, на вулиці все було інакше, і воно підтримувало психологічно. Пане посол, ви, відповідаючи на попереднє питання, вжили таке словосполучення, як німецький організм. Наскільки цей німецький організм зараз, скажімо так, позитивно сприймає українську реальність? Ми передивлялися дуже багато ваших інтерв'ю, готуючись до цього. І в одному з інтерв'ю там був такий дуже для мене разючий момент, коли вас спитали, скільки ще повинно померти українців для того, щоб Україна здалася. Як ви відреагували на це питання внутрішньо і чому воно взагалі прозвучало?
Ну, насправді такі речі звучать. Слава Богу, не так часто. Це було ток-шоу, по-моєму, Майшбергера, але її самої не було, вона захворіла, і її заміщав її колега такий Коль. І я пам'ятаю це запитання. І, як правило, ну, навіть якщо запитання неприємне, гостре, дурне, то на нього потрібно відповідати. І тоді я вперше взагалі за весь час своєї праці, не тільки дипломатичної, я сказав, що ви знаєте, на це цинічне запитання я вам не буду давати відповідь, тому що воно мене справді тоді вразило. Це було десь ще десь був, напевно, квітень чи травень, коли це було ток-шоу. Це одне з головних ток-шоу в Німеччині і таке одне з найбільш рейтингових. І я був реально тоді шокований, тому що це громадське, тобто це суспільне телебачення, яке оплачується платниками податків. Кожен німець платить щомісяця 18 євро за те, щоб АРД і ЦДФ, це частина, по-моєму, ЦДФ імперії, щоб вони могли працювати, і працювати якісно, і робити нормальний продукт. Слава Богу, це ставлення, воно не є превалюючим в суспільстві. Тобто є, звичайно, багато і експертів, і навіть там людей в церковних колах. І зараз ці дискусії вони загострюються, коли нас підштовхують і намагаються там, ну все, досить повоювали, молодці, мужні українці, тепер давайте, пора вже завершувати цю війну. Але німці, вони все одно, вони нас досі не розуміють до кінця. Вони нашу от матрицю, і цей біль страшенний, який ми переживаємо, це відчуття, коли ти не знаєш, що буде справді далі, там, з країною, там, через рік-два, коли ти не можеш нічого планувати. Це психологічна травма, яка у нас є, і ми цього самі не розуміємо, напевно, до кінця. Німці її не відчувають, хоча ця війна триває вже так довго. І тому з ними доводилося, і досі доводиться так досить жорстко їм відповідати, ну навіть от іноді по голові, знаєте, як якоюсь книжкою грюкнути, тому що інакше не доходить. От такі речі вони сприймають. Коли ти переходиш там, навіть іноді там я підвищував емоції і починав, тобто майже реально підвищував голос, то тоді для них це незвично, бо вони не очікують таких речей, і тоді вони розуміють, щось не то. Можливо, справді там відбуваються якісь страшні речі, які ми не можемо осягнути, принаймні на зараз. Але, звичайно, такі люди є. Німецьке суспільство, воно само по собі, воно більш таке жорстке, воно більш, я не скажу жорстоке, але воно, тобто люди в Німеччині, вони більш такі, прагматичні, я не знаю, який тут вираз підібрати. От, в них немає такої сентиментальності, як у нас, тобто, що от ми там переживаємо, і ми фактично очікуємо від інших, щоб інші, вони коливалися на цій самій хвилі такої якоїсь там жартовності, і щоб вони відчули наш біль. Таке є. І люди, звичайно, теж різні, їх не можна під одну гребінку, як кажуть, але в цілому дуже так спокійно і сухо вони намагаються пропускати через розум, менше через серце, на відміну від українців. І тому нам так важко і зараз. Все, що зараз відбувається, допомога, яка йде, слава Богу, там трошки вдалося їх там розкачати, пробити, але її недостатньо. Особливо з боку такої держави, як Німеччина, величезна економіка, такий ресурс, і все одно воно не до кінця доходить там. Є жарт про те, що війна в Україні показала, чого варті справжні кумири, і чого варті українці, які кажуть зазвичай, прийнято так казати, моя хата з краю, і от про німців. А чому ви самі кажете, що німці ще погано розуміють українців? Чому так сталося? Існує така думка, що німці мають провину перед росіянами чомусь за війну, але не розуміють, наскільки велика вона провина за війну на території України, бо Україна постраждала найбільше, зазнала найбільших збитків і в людському ресурсі, і в матеріальному ресурсі. Але німці знають про Росію, про Польщу, про Ізраїль, але Україна залишається ось такою білою плямою. Ви за 8 років, а потім ще 5 чи 7 років в Гамбургу ви ще працювали в консульстві? 3 роки. От ви за цей величезний час, ви зрозуміли, що таке, що Україні треба робити, щоб вони усвідомили і свою відповідальність за те, що маємо ми тут в Україні? Я вам справді дякую за це запитання, бо це запитання, воно є центральним, насправді. Незнання
і небажання знати історію, воно, на жаль, відіграло для нас таку от фатальну роль, ну, особливо стосовно от Німеччини. Тому що для нас це само собою зрозуміло. Ми всі вчили в школах, що було під час Другої світової війни, наскільки постраждала Україна, наші діди і бабусі. І для нас навіть не вкладається в голову, що в Німеччині, в державі, яка фактично здійснила тодішню агресію і злочини стосовно українців у той час, про це ніхто не хоче чути. Я скажу, для мене це був шок ще коли я був в Гамбурзі. Я не міг цього осягнути. Коли це було в Берліні, воно перейшло в інший вимір, бо німці почали, ну принаймні там уряд Меркель, там перший, другий, який я застав, з якими я працював, вони виправдовували свою політику стосовно Росії, яка була абсолютно катастрофічною, на мою думку. І саме ця політика, я в цьому переконаний, вона стала однією з причин цієї війни. Німці про це зараз тим більше не хочуть говорити і над цим задумуватися, але прийде час, коли і на це запитання вони будуть змушені самі дати чесну відповідь. Я переконаний в тому, що ця війна умиротворення, ця політика умиротворення Путіна і його агресивної машини з боку Берліна, з боку політичної еліти чи політичного бомонду Німеччини, вона уможливила цю війну і вона її підштовхнула. Я боровся із цим небажанням знати історію Другої світової війни в Україні з перших днів, фактично, коли я приїхав до Берліну. І це не випадковість. Тобто це не те, що ми не знали, а зараз ми дізналися, що насправді там було. Тобто про це можна написати там не одну докторську дисертацію. І можливо навіть в мене колись до цього роки дійдуть. Причин дуже багато. Перша причина – це те, що після війни Радянський Союз, а потім Росія, вони, використовуючи право переможця, вони фактично нав'язали Німеччині і всім попереднім поколінням, і в суспільстві, і в політиці таке бачення, що вина існує лише стосовно Радянського Союзу, потім вона фактично була перенесена один в один стосовно Росії, і тому це відчуття провини, відчуття відповідальності за злочини нацистів на території тодішнього Радянського Союзу, фактично все ж Україна була окупована і знищена під час наступу німців і потім їхнього відступу, то воно було екстраполювано лише стосовно росіян. І це була як матриця, яку вони вбили в голову, яку вони прийняли, проти якої не було жодного там ні суспільного, ні громадського, ні наукового, до речі, спротиву. І це стосується так само і всієї наукової академічної спільноти в Німеччині. Мої ж перші баталії були задовго до війни, тобто і я став недипломатичним послом задовго до того часу, коли прийшла ця велика війна на нашу землю. Я почав, тобто я не міг зрозуміти, як так. У нас існує у двосторонніх відносинах так звана комісія істориків, українсько-німецька комісія істориків. З нашого боку, до речі, її очолює Ярослав Грицак, у нас до нього поважають, і він відомий там, науковець, історик. З німецького боку такий пан Шульце-Весель, професор з Мюнхена. Її було створено ще в 2015 році. Її ініціював створення Штайнмаєр, тодішній глава МЗС. Він переконав міністра Клімкіна тодішнього взяти спільно патронат над цією комісією. І я вам скажу, я був найбільш щасливою людиною тоді, оскільки я вважав, що на кінець є суспільний інструмент, незалежний, академічний, який буде якраз доносити до німців правду. І це якраз стоїть в їхньому навіть статуті цієї комісії, ознайомити німецьку громадськість із тим, що було в роки нацистської окупації. Про це ніхто не знає. І я якось так, комісія почала працювати, там 7 членів з нашого боку, 7 з іншого боку. І пройшов якийсь час, тобто ми свідомо, ми навіть запрошували їх в посольстві, там вони проводили свої там деякі конференції, ми їх підтримували, але результату ніякого не було. Вони не видали жодної публікації, жодної там брошурки, не про якусь там книгу, як це мало місце. От є такі комісії між Німеччиною і Польщею, Німеччиною, Чехією, Чехословаччиною, навіть з Росією і з Білоруссю. Зіро, нічого немає. Я якось як людина вічлива там терпів. Прийшло час, коли була петиція по Голодомору, це був 19-й рік. Квітень, травень.
про те, що заклик до Бундестагу визнати Голодомор геноцидом. І я вперше за ці 4 роки до цього написав їм офіційний лист, звернення до 2 співголів з проханням: шановні панове, от зараз важливий такий момент, буде Бундестаг це питання розглядати, свята річ для кожного українця. Я був би вдячний, якщо б ви висловили свою думку для політиків, як діяти в цій ситуації, визнавати чи не визнавати. Тобто я навіть не нав'язував нічого. Очевидно, що ми хочемо, щоб це було так. І відповідь я отримав на наступний день від професора. Пан Грицак, звичайно, він проігнорував, але пан Шульцевесер мені надіслав лист, який мене досі там, от мене навіть в телефоні, він є там серед фотографій, які прямо, так мовити, можна зразу побачити. Ця тема нас не цікавить, це не наша тема, це питання російсько-українських відносин, ми до цього не маємо ніякого стосунку, і взагалі в нашій комісії ми обговорювали, у нас немає консенсусу, у нас немає, тобто ми цим питанням не будемо займатися. І це був шок. Сорі, я перепрошую, що так довго про це говорю, але це важливо. Це важливо, бо це був для мене шок, що от німецька ця ком'юніті наукова, вона просто наскільки не те, що зашорена, тобто це є державний інтерес, який, попри наявність свободи там, академічної думки і все таке інше, є матриця німецька, яка працює, і науковці, які є там, які здійснюють свої дослідження, як вони завгодно, вони все одно коливаються в рамках цієї державної лінії, а вона полягає, на жаль, для нас в тому, щоб визнавати цю відповідальність перед Україною, ніхто не збирається і не буде цього робити. Тобто німці не хочуть взагалі мати з цим справу. І це був для мене перший такий конфлікт. Ми були змушені піти на конфлікт, тобто, і потім мене всі звинувачували, що я там втручаюся в роботу науковців, я їх там примушую до якогось рішення. Але це був реально для мене зріз цієї академічної думки в Німеччині. І тому з нашого боку ми, на жаль, проспали, тобто ми цим не займалися, я маю на увазі на державному рівні. Ми вважали, що питання історії і її поширення за кордоном, воно не є справою там урядовою чи навіть суспільною, громадською. Ми це все, як кажуть, віддали там на розсуд окремим науковцям. А ви знаєте, яка наша наука? Колись наука була, навіть в час радянський, у мене обоє батьків були науковцями, хіміками, викладачами університету. Заробіток у науковців був дуже пристойний в той час. Лише шахтарі заробляли більше. Навіть партійні апаратчики мали менші зарплати, ніж науковці в університеті. Зараз ми знаємо, яка ситуація. І всі ці науковці, вони, скажімо так, пішли по світу. Вони залежать від грантів, які їм надають наші іноземні партнери. Хтось це робить, як кажуть, без ніяких там політичних цих, а хтось це робить свідомо, і тому ця комісія, яка була створена, це був фейк. Тобто це люди з німецького боку, з українського боку, вони були запрошені німцями, тобто це не було рішення української сторони як держави, так як це мало місце в Польщі, в Чехії, навіть в Росії, само собою, там, де, наприклад, Академія наук відряджала б цих людей, хоча б формально, чи громадська рада, хто завгодно, підібрала людей. В нашій стороні, от ви уявіть собі, є українсько-німецька комісія істориків, і з українського боку жоден із 7 членів цієї комісії не розмовляє німецькою мовою. І лише один, чи там півтора, говорить англійською мовою, зокрема пан Грицак, і все. Тобто ніхто не займався українсько-німецькими відносинами до цього часу. Тобто це було, я це не вважаю, я це називаю, знаєте, це як таке вороже захоплення. Тобто коли взяли гарних людей для картинки, в нас є комісія, а потім цю всю роботу комісії спрямовувала і досі спрямовує, до речі, це нічого не змінилося. Німецька сторона фінансує і таке інше. І тому я вважаю, що для нас це такий дзвоник, дуже, це реально, це такий будильник там, для владної системи, для суспільства, що треба щось робити для того. І я не маю на увазі, що нам потрібно зараз десь там залучати, янажувати і пропагувати там історики, але нам потрібно створити умови для наших науковців, щоб вони знали, є стипендії в Україні, які можуть вони отримати для того, щоб написати книжку німецькою мовою, бути в їхніх архівах, і щоб ця книжка могла бути видана в тій ж Німеччині, для того, щоб цей трек був зовсім по-іншому в цьому дискурсі. На жаль, ми програли цю
війну за історію. Тобто ми її давно програли. І це не тільки стосовно Німеччини. От я бачу за вами така цікава книжка. Авторство Данила Яневського. Да, але я кажу, що це не тільки стосовно Німеччини. Польща і інші держави, якщо ви цю книжку там подаруєте там польському послу, я думаю, Але ж дивіться, колір його обличчя зміниться. тут написано Бандера, а ви ж за Бандеру і постраждали ось влітку після інтерв'ю про Бандеру. Там схарапудилася і Німеччина, і Польща. Якби не занурюючись в історичні реалії, очевидно, що після війни і Україні буде багато роботи з тим, щоб і переглянути те, що нам нав'язувалося радянськими, російськими істориками, починаючи з дати заснування Києва і про інші факти, які треба нам заново відкрити, вивчити і по-новому подивитися, а ще й історію для інших країн відкрити. От через Бандеру ви постраждали, чи було б ваше відкликання без цього інтерв'ю про Бандеру? Ну, мені важко сказати. Я вважаю, звичайно, що воно, що це інтерв'ю, яке я дав, це один з таких німецьких блогерів, Тіло Юнг, який мене там довго там запрошував і там хотів поспілкуватися. А в мене реально не було часу там з перших днів війни, бо я його не знав, хоча потім мені там казали, давайте там з ним зустрінься. Тобто це було, щоб розуміли, спецоперація теж. Тобто це не було якась там випадковість. Бо я людина все-таки, я вважаю, трошки побачив світу, я не є зовсім недосвідченим. Тобто, бо ще до війни там я дав, можливо, 800 інтерв'ю у Німеччині, і для того, щоб спробувати хоч трошки цей мейнстрім, не змінити, але хоча б його так, хоч трошки в правильне русло спрямувати. Але це була ловушка, це була підстава, яку я, на жаль, не відчув до кінця. Точніше, я відчував німецький трек, але я не відчув інших там підводних каменів, які були розставлені. І мене до цього інтерв'ю спонукала людина, якій я, на жаль, занадто сильно довіряв, один із дуже таких поважних людей, які досі, до речі, є при владі в Німеччині. І я йому довіряв, він каже, давай зустрінемося, так класно, там, в них там це такі дуже молодіжна публіка і лівацького такого сформування, ти до них не достукаєшся через інші канали, там, давай. І я після цього пішов на це інтерв'ю, і це інтерв'ю тривало 3 години в живому ефірі, там, це був лайвстрім реально, тобто, і рівно через 1:40, там, після такого, скажімо, не те що смолток, але після більш-менш таких якихось тем, які були зрозумілі, потім почалася тема Бандери, яку ми обговорювали, напевно, хвилин під 30, я думаю. Лише цю тему. Ich weiß nicht, was Sie sich ausdenken, aber wir reden über Bandera, ja? Und wir reden über Bandera. Die ganze Welt erkennt an, dass Bandera an der Ermordung von hunderttausenden Juden beteiligt ist. Nein, das stimmt außer nicht. die Ukraine. В принципі, те, що я сказав. І я від жодного слова не відмовився, не збираюся відмовлятися. Але мене здивувала тобто, реакція після того, як це все було зроблено. Тобто було очевидно, що це була заготовка, і буквально через якихось годину чи півгодини після самого інтерв'ю було виставлено в ефір лише оцю частину, яка стосується теми Бандери, і історії, і війни. І почався шитсторм, не скільки в Німеччині, теж і в Німеччині, звичайно, але насамперед в Польщі, через Конфедерацію, через інші там канали, можливо, частково в Ізраїлі я мало слідкував. І в такий спосіб було, тобто це був єдина тема, на якій, скажімо так, можна було підловити там посла України для того, щоб знищити його реноме, зробити з нього там антисеміта і неонациста, якого завгодно, і в такий спосіб, скажімо, мене вивести із цієї великої гри, яку ми насправді вели під час, особливо з початку війни 24 лютого, бо я вам скажу, десь пам'ятаю, чи в березні, Frankfurter Allgemeine Zeitung надрукувала статтю під заголовком «Лідером німецької опозиції є Мельник». Бо тоді фактично ми визначали повністю дискурс. Тобто тоді німецький уряд був наскільки в шоці і не знав, що робити, а ми мали і маємо досі, до речі, моральне право вимагати від цього уряду
підтримки, яку ми заслуговуємо як жертва цієї війни, і як держава, яка стала тією жертвою значною мірою через політику Німеччини. От. І це німці десь розуміли, бо якщо вони цього не розуміли, то вони би так само діяли в наш спосіб. Вони були настільки розгубленими, що ми фактично цей дискурс визначали, і це було 29 червня, коли було це інтерв'ю для Тіло Юнга. Це якраз був той момент, коли цю ловушку була підготовлена, і я в неї втрапив і зробив помилку. Не з точки зору того, що я сказав, з точки зору того, що потрібно було дещо інакше пояснити. І мені це, на жаль, не вдалося, тому кажу, я єдиний, хто є винний в тій всій історії. Спекулювати, чи я б залишився довше в Берліні, чи ні, було важко, бо плани про мій від'їзд чи відкликання, чи, скажімо, інші місії, вони були вже давно, і, в принципі, це не було для мене несподіванкою. Але, звичайно, що ця ситуація, вона для багатьох, скажімо так, недругів, чи тих, кому ми муляли, кому були занозою в оці, вона стала чудовим таким приводом для того, щоб, скажімо, мене прибрати. І це треба сказати, що це вдалося, але ненадовго. Тобто буквально через десь місяць часу я продумував стратегію, як нам бути, і взяв паузу свідомо. Бо виправдовуватися, коли тебе звинувачують в антисемітизмі і в інших страшних гріхах цього світу, в Німеччині це немає. Тобто ти не маєш жодного шансу щось довести. Тобто це лише продовжити дискусію, яка не має жодного шансу на успіх. Але, ви знаєте, я зараз, оглядаючись назад, звичайно, що прикро і неприємно, коли ти робиш помилки, але я не жалію, що це сталося. І з багатьох причин. Тому що зараз, особливо після цього скандалу, а це був справді скандал в Німеччині, бо не було жодного ЗМІ, які б не написали про це, хтось зісмакував. Багато хто, до речі, це стало для мене таким цікавою такою річчю, хто є нашими справжніми друзями, тому що в цьому це був такий реально мейнстрім, тобто це мене так закрутило в такому водовороті, я думаю, все. Але були люди, в тому числі і в ЗМІ, і політики, які не побоялися тоді навіть стати на мій захист. Для мене це важливо, тому що ті люди, з якими я, звичайно, досі спілкуюся дуже тісно, тоді більше ціную, що є твоїми справжніми друзями. І зараз для мене важливо, цей скандал має для України кілька позитивних речей. Перше, що в Німеччині всі, хто до цього навіть не чув слово Бандера, всі про це знають. Тобто Бандера зараз є поняттям. Всі, хто до цього, звичайно, не знав, хто такий був Бандера, вони почали цікавитися. Інформації дуже мало. Про це є лише одна книжка одного такого польсько-німецького історика, Росолінський, такий, який, звичайно, написав цю книгу в стилі відповідному для цієї німецької, скажімо, ідеології поствоєнної, тобто повністю під впливом російської пропаганди, на жаль. Інших книг в Німеччині про Бандеру немає. Є лише публікації, теж дуже такі своєрідні. Але навіть ті, хто почали цікавитися, тобто коли мене тоді знищили, коли по мені почали стрибати ногами і танцювати, скажімо, що все, поховали, забули і знищили навічно, вони почали розуміти, так, а що ж там такого сталося? Справді, яка доля що він був в концтаборі, а де є докази і таке інше. І виявилось, що насправді це такий великий міф, який живе в цьому суспільстві. Люди реагують рефлективно, ніхто нічого не знає. І я вважаю, в цьому, тобто я був би готовий навіть понести тобто взяти на себе цей тягар і стати жертвою цієї, я вважаю, що це було все підготовлено. Тільки заради того, щоб німці почали більше цікавитися нашою українсько-німецькою історією. І тепер, звичайно, будь-яке інтерв'ю, мене про нього запитують. А що ж там? І я кажу, так, Бандера. І я потім розказую, ви знаєте, до цієї дискусії, як я був сам здивований, виявляється, ваше суспільство не готове. Ви повинні
почитати і зрозуміти, що було під час Другої світової війни. Ви повинні бачити ширший контекст, знати, що в Україні ваші предки знищили від 8 до 10 мільйонів українців. Серед них більшість були мирні жителі, тобто це як мінімум 5 мільйонів українців, з них 1,5 мільйони це були українські євреї. Кожна четверта жертва Голокосту це був український єврей чи українська єврейка. От. І тоді ми повернемо цю тему Бандери. Давайте спочатку цим просто там матчасть трошки вивчити, а потім будемо дискутувати про Бандеру і про ОУН-УПА, і про інші речі. І ви тоді зрозумієте, що без цього контексту говорити про нього, ну, це просто не має сенсу, тому що це підігрувати російським цим наративам. І повірте мені, після того мені навіть перестали це питання задавати. Тобто раніше вони там думали, ага, що... А потім вони відчу зрозуміли, що я спрямую це тепер в таке русло, на яке вони самі не мають відповіді. І вони, ну, не те, що заткнулися, але реально тепер ця тема, вона спала, бо німці розуміють, що їм потрібно самим. Тобто в них є ця вина перед Росією, хоча насправді страждали українці. У них є вина перед, звичайно, єврейським народом, перед державою Ізраїль. І не тільки вина. Тобто, якщо брати Ізраїль, то ця вина, вона є державним резоном німецької політики. Тобто будь-який уряд, він зобов'язаний підтримувати. Існування держави Ізраїль – це є наш державний резон. Тобто це от буквально такий лейтмотив всієї політики Німеччини повоєнної. І що це означає конкретно? От недавно Німеччина продала Ізраїлю військові кораблі і підводні човни на суму там десь 3 з гаком мільярда євро. З них десь на 1/5 частину Німеччина фактично це дотувала, тобто це було ну, там, більше як на півмільярда євро, німці подарували Ізраїлю. Тобто в цьому проявляється ця відповідальність. Стосовно України – зіро, тобто взагалі немає ніякого відчуття. Поляки, до речі, і тут я от попри всі там можливості і всі там спори, які ми вели завжди і до цієї війни в Німеччині, вони молодці, бо їм за останні роки, але тільки тому, що це була державна політика, яку вона стосовно нас є дуже жорсткою, і ще більш жорсткою вона була і є стосовно Німеччини. Вони собі пробили місце під цим сонцем німецької історичної пам'яті, і Бундестаг прийняв у 2020 році, в жовтні, окреме рішення про те, що вшанувати жертв, саме польських жертв нацизму, і в них буде споруджений там, ну, це такий не пам'ятник, це такий як центр, меморіальний центр. І таким чином, крім єврейського народу, крім цього абстрактного радянського народу, чи тепер російського, поляки, вони на рівних. Нас там досі немає. Чому немає? Тому що ми самі нічого не робили, і тому що існує величезний опір всередині Німеччини для того, щоб, бо якщо вони це розуміють, то я думаю, в них вся матриця буде змінена. От дивіться, от в цьому то й питання. От АРД проводить нещодавно опитування Deutschland Trend, за результатами якого більша частина суспільства не те, щоб готова, не полягає на дипломатичному вирішенні конфлікту, ну, як вони це називають, в Україні. І очевидно, що така позиція, вона буде далі делегована на політичний рівень, тому що Німеччина, на відміну від, там, в тому числі і України, там політики реагують на запити в суспільстві. Тому питання таке, а що не так з німецьким суспільством? Чи це через те, що там десятки років Східна Німеччина перебувала там під контролем комуністичної соціалістичної машини, а потім від 16 до 18 мільйонів жителів Східної Німеччини інкорпорувалися в Західну Німеччину? Чи це просто, як один мій товариш називає, тупість від заможності? Ну, тут є багато причин саме такого ставлення німецького суспільства, і тут би я навіть їх, можливо, і не те, що не звинувачував, тобто я би не вважав, що це якась там проблема. Просто річ у тому, що німці, вони виросли, скажімо так, у мирному середовищі. Ну, звичайно, був досвід цей жорстокий поділу Німеччини, і ця травма залишається. Але Німеччина жила в мирі після 45-го року. Тобто це виросло фактично кілька поколінь вже, для яких війна була щось таке далеке. І з огляду на ту якраз їхню історію, вони її хотіли пошвидше забути. І ця травма, звичайно, вона вже передається з покоління в покоління. І у них був теж тривалий дуже час. Це навіть було частиною виховання. Там, в школах, де завгодно, що
війна це дуже погано, і тому незалежно від того, чи це війна, яку ми зараз ведемо, там війна на звільнення від загарбників, війна за свободу. Будь-яка війна це погано, бо люди помирають і тому. Тобто в них такий в них такий спотворений погляд на цей, вони це називають пацифізмом, але пацифізм дуже такий, збочений, я би його назвав. І це хвороба, тобто це річ, яка вона є. Її так швидко не викорениш. От, однією з ознак цієї політики було те, що ми, Німеччина, і це те, проти чого ми боролися. Я особисто в Берліні багато років, ще до Великої війни, щоб Німеччина надала нам зброю, принаймні після анексії Криму, принаймні після того, коли почалося теж вторгнення на Сході, на Донбасі. І у них був постулат, який ми зламали фактично лише на третій день після війни, 26 лютого, не надсилати зброю в регіони, де ведуть конфлікти, ми не хочемо втручатися, ми не хочемо збільшувати білі, страждання, нові жертви, кожна зброя, це значить хтось помре. От, і вони жили в своєму такому світі, тобто це був такий ілюзорний якийсь там вимір, який вони самі собі створили. Заможність, теж вони відігравали певну роль, що вони вважали, що вони розумніші від інших. І німецька арогантність, вона була, є і залишається, на жаль, це теж є частина цієї політики. Але тут треба до цього ставитись спокійно. Німці, вони все-таки, як суспільство, вони дуже розумний народ. І вони швидко відчувають і швидко розуміють, що відбувається. Наприклад, по зброї, якщо були опитування десь буквально в перші дні, коли було прийнято рішення, що Німеччина дає нам першу зброю, це було цих 500 тих стінгерів нещасних, 1000 цих панцерфаустів, які ми вибили на початку війни, то тоді підтримка, бо тоді були перші опитування такі зроблені. 20% німців лише вважали, що це правильно, що Німеччина починає давати зброю. І, як на мене, це теж було дуже багато. 20% на фоні того, що майже всі німці були проти зброї, то це вже був такий певний стрибок вперед. Зараз, стосовно зброї, наприклад, останні опитування, які були, десь, може місяць тому, плюс-мінус, понад 60% німців підтримують зброю, причому зброю не оборонну. Раніше ми ж теж якщо пам'ятаєте, були дискусії абсолютно дивні, але ми їх були змушені вести. Тобто, коли щоб ми, не дай Бог, не напали на Росію. Тобто це була саме різниця, в чому різниця між оборонною зброєю і іншою зброєю. То 60% зараз підтримують надання саме важкого озброєння, тобто фактично наступального озброєння для України. І це відбулося впродовж буквально цих 8 місяців війни. І я вважаю, для суспільства Німеччини, яке є консервативним, де є дуже велика інерція, де люди не звикли часто міняти свої погляди і свої бачення, я вважаю, це квантовий стрибок вперед. І тому я би не став перебільшувати значення, я бачив і читав вже ці останні опитування, які ви згадали, про те, що бо вони один одному не суперечать насправді. Тобто просто не всі німці, вони розуміють, що вести переговори в теперішній час, воно нічого не дасть, тому що бо Росія ці переговори вести і не готова, і насправді їх і не хоче вести. І вони ні до чого не призведуть, окрім як цементування цієї окупації і ще більшого страждання. Тому я думаю, тут навпаки, для нас це, я вважаю, для нашої дипломатії, для мого наступника, це такий просто челендж. Тобто дуже добре, що ми маємо ці заміри громадської думки. Ми завжди це намагалися робити через наших партнерів, друзів, особливо по євроінтеграції, для того, щоб просувати цю тему. І слава Богу, ми зараз і в Німеччині нам вдалося цей стрибок зробити, я дуже щасливий. То це нам дає навпаки певні такі маркери, що потрібно робити. Тобто зараз ми розуміємо, зараз німецьке суспільство треба переконати в тому, що переговори, ніхто не каже, що це погано і що ми не хочемо переговорів, але пояснити, чому це неможливо в цей момент і чому ми обов'язково сядемо на стіл переговорів, але тоді, коли справді буде готовність і з російського боку. І німці це зрозуміють. Тобто тут я би це не драматизував. Навпаки, це нам такий поштовх скоригувати нашу таку комунікацію і стратегію, і подумати, яким чином і кого залучити для того, щоб цих людей, і це не тільки в колишній НДР, це не лише Східна Німеччина,
Там, звичайно, ситуація набагато складніша, бо травма цього поділу Німеччини, вона залишається, і вона відчутна не лише в політиці, вона відчутна і в суспільстві. Тобто, там працювати дуже важко. Там люди реально інші, трошки інші. І тому для мене робота в Німеччині, вона була завжди непроста, але вона була цікавою, бо це був, знаєте, як такий, як великий експеримент для мене, дипломатичний. Тобто в мене батьки були хіміки, і вони мені передали якісь такі, видно, ген, тобто намагатися відчути, от є ситуація, яка здається там безнадійною, тобто ніяк. От люди кажуть, що ні, от ми за мир з Росією, нам треба дешевий газ, нам потрібно, щоб економіка працювала, ми думаємо про себе, там Germany first, тобто це те, все більше починається і там. І яким чином змінити цю матрицю, це реально, я вважаю, це класне завдання і цікаве. І повірте мені, ми зможемо цей тренд, який там є, якщо не змінити кардинально, то принаймні його так поступово змінювати, це в наших силах. Це безумовно в наших силах, але у нас є там ряд складнощів, які треба перебороти. От ви кажете, що там Німеччина неоднорідна країна. Так це видно за результатами виборів. Це елементарно було видно на прикладі того, як ставилися до вакцинації в Німеччині. Якщо просто подивитися на відсоток вакцинованих, навіть інфографіка ж така була. Східна Німеччина і Західна Німеччина разюче відрізняються одна від іншого. Далі йдемо. Російське лобі, яке там дуже поширене. Нещодавно ж було звільнено цього функціонера з кібербезпеки, якого підозрювали в співпраці. Плюс там досі особисто для мене не зрозуміло, наскільки потужним є лобі там на християнських демократів чи на партію Шольца, на соціалістів. Тому питання таке, чи ви можете якось охарактеризувати потужність російського лобі в сучасній Німеччині? От станом на зараз. Зрозуміло, що за часів Меркель там були абсолютно інші стосунки, інші відносини, інший рівень довіри і так далі і тому подібне. Але оцей от культурно-політичний зв'язок між Російською Федерацією і Німеччиною, він був набагато сильніший, ніж наші відносини з Німеччиною і Україною. Станом на зараз, чи щось змінюється в цій ситуації, і чи можливе посилення наших позицій, і яким чином? На жаль, російські лобісти нікуди там не зникли. Вони зараз, скажімо так, сіли на дно, вони почали діяти іншими методами, але цей вплив російський, він як був, він і є, і він, я боюся, так само, що дуже багато років там буде. Бо з багатьох причин, не тільки історичних, ті, хто читав і знає російсько-німецькі відносини, то тут багато не треба говорити. Це була фактично одна спільна династія правляча. Романових це фактично був такий наскільки глибокий симбіоз. І тому, я вам скажу, наскільки глибокий, що багато правителів Росії, на них з Німеччини погляд як на своїх фактично. І це не лише йдеться про Катерину Велику, яка була німецькою принцесою, і якою всі в Німеччині пишаються, що ось ми, тобто це був наш такий перший експортний шлягер в Росію, вона стала царицею і фактично імператрицею, і вона реформувала цю велику російську державу, і вона реформувала державний апарат, вона розширила імперію за рахунок українських земель. Тобто німці на це дивляться з гордістю досі. Тобто це їхня спільна історія. І це те, що відчувається в суспільстві досі. Тобто не тільки на якомусь там рівні науковців, це на рівні еліт. Тобто це те, чим вони пишаються. Що в нас є, не було такого між Росією, Францією чи Росією і Італією. А саме Німеччина. І тому, тобто це, якщо хочеться, така світоглядний такий фундамент, на якому будувалося століттями
в царські часи, в радянські часи і сьогодні будувалося сприйняття Росії як держави, сприйняття російського народу як великої культурної там нації, яка є споріднена душею і таке інше. Тобто цей міф, він був, є і, напевно, ще якийсь час буде. Тобто це один елемент, який його не можна просто так зараз забувати, і це те, що, на жаль, мені дає підстави не теж сумніватися в щирості там нинішньої німецької політики, а в тому, що як тільки там з'явиться найменший шанс, коли, скажімо, там правитель Росії, яким сьогодні є Путін, не буде наскільки одіозним, то бажання відновити цей знову там діалог і добросусідство, і партнерство, а можливо потім і союзництво з часом, запит в суспільстві і в політичній еліті він є, хоча його всі заперечують. Коли я кажу, шановні, ви ж розумієте, що якщо тільки зараз буде якесь там перемир'я, там новий якийсь... Олексій Навальний умовний. Будь-хто. Тобто німці завжди перебувають, я їх постійно цим дразнив, вони не люблять цього. Вони завжди в пошуку добрих росіян, цих добрих. Тобто є цей великий якийсь там, тобто ті, хто зараз є, це якась випадковість, це тимчасовість, але ось є ж добра, велика російська там душа, і ми от з ним знайдемо спільну мову і після війни, і це не просто. Про це німці навіть зараз говорять. Тобто радник Шольца, такий Єнс Пльотнер, це дипломатичний радник Шольца, який десь місяці 3 або 4 назад, перебуваючи там це, по-моєму, було в одному із think tanks, його запитали про зброю, а коли зброя, і от так вивело себе, що коли він майже він зреагував в такий спосіб: перестаньте говорити вже про цю зброю, чому ніхто з вас не хоче думати, що ми будемо робити з Росією після воєнний час, як нам розвивати відносини з Росією у поствоєнний час. І це був реально, це був показник того, це дипломатичний радник Шольца, посол Єнс Пльотнер, з яким ми, скажімо, теж вели непростий діалог всі ці роки. Це права людина Штайнмаєра була, і це лише один такий елемент, це вершина цього айсберга, який залишається, який нікуди не дівся, і тому нам, українцям, потрібно враховувати цей трек, тобто цю світоглядну близькість, це один елемент, а другий елемент – це культура. І я буквально кілька слів, якщо дозволите, теж скажу, бо це для нас надважливо. Це те, що ми проспали, так само, як по історії. Ми, не хочу більш таке недипломатичне слово вжити, хоча треба. Ми проспали, я скажу так, воно рифмується з цим словом. Так само наша культурну ідентичність в Німеччині. Тобто, якщо росіяни, російська там еліта, російська влада з часів царизму до ленінізму, сталінізму і тепер путінізму, вона питання культури виносила на найвищий рівень і м'якої сили. Ми завжди говорили м'яка сила, тобто ми всі про це говоримо, але ніколи нічого не робимо. Взяти один елемент Анна Нетребко, це просто як такий оперна співачка, яку знає кожен німець. Тобто Анна Нетребко – це поняття, яке кожен німець знає. Чому? Вона що, якась така супергеніальна? Звичайно, вона талановита співачка, гарне сопрано, тобто без питань. Але в неї російська влада, олігархи вклали, напевно, сотні мільйонів євро за останні десятки років. І тому, коли ви вимагаєте від німців, давайте, нам треба жорсткіші шанси, нам треба покарати росіян, нам треба, щоб відчуло суспільство, не лише влада, що це війна, що треба щось міняти, треба спонукати їх до протесту в Росії, то у німців завжди чекайте, це ж все одно, щоб вводити санкції проти Толстоєвський. І як же ж так? Це ж велика нація культурна, це ж балет, це ж книги, це мистецтво, ми споріднені, ми спільні. Розумієте? Тобто і тут росіянам вдалося таку міну закласти проти нас, але в своїх інтересах, яку ми зможемо змінити лише через, я думаю, багато-багато років. І то за умови, якщо ми будемо інвестувати стільки ж, а ще краще, більше, ніж росіяни, в те, щоб обличчя української культури і ідентичності, воно так само було видиме в Німеччині. Слава Богу, зараз пішла війна, наші письменники перекладаються, і Забушко, і всі. І я щасливий з цього. Але це крапля в морі порівняно з тим, скільки росіяни засіяли це поле німецьке цими зернами.
сотні років назад. І вони там же дерева виросли, там же не просто якісь, там виросли дерева, які ці дерева ростуть, і німці вважають себе, тобто німці захоплені оцією культурною, тобто є певне таке захоплення, навіть не просто що там повага там, чи любов, а захоплення. І вони його не бояться демонструвати. Тобто, навіть якщо десь там тема політична зараз там трошки так відходить в бік, але ж Росія, тобто воно все є. І якщо ми не будемо інвестувати в культуру, ми програємо все, ми все програємо. Ви знаєте, який бюджет нашої культурної дипломатії в системі МЗС? Включаючи бюджет Українського інституту, який був створений, слава Богу, там, і функціонує, десь, я думаю, напевно, 3 мільйони доларів. Це на всю систему, на всіх, це і кадри, і все, і проекти, які там були. І це ще було в рік до війни. Зараз це, по-моєму, взагалі там воно майже все, не на нулі, але майже на нулі. Знаєте, який бюджет на культуру в Німеччині, наприклад? Да? От, хоча німцям ж не треба рекламувати там Шиллера чи Гьоте, чи Бетховена, тобто своїх зірок філософії. Щороку. І за це відповідає МЗС Німеччини. Бюджет МЗС Німеччини нараховує десь там, зараз трошки йому обрізали, але десь до війни це було десь 6 мільярдів. У нас 150 мільйонів весь бюджет дипломатичний, у них 6 мільярдів. Тобто навіть тут вже бачимо там дисбаланс. І 6 мільярдів на культуру, на культурну дипломатію. Це Гьоте-інститут, це всі школи, це підтримка НГО, це гранти, археологічний там інститут. Вони витрачають в рік більше мільярда євро. Кожен рік. Ми витрачаємо 3 мільйони, з яких там, в кращі часи, з яких там максимум там, пару сотень тисяч йдуть на якісь там культурні проекти на весь світ. Хоча в одній Німеччині можна було б тратити мільйонів 50 в рік, і цього було все одно замало на промоушен України. Німці тратять мільярд кожен рік. Це 17% їхнього бюджету, там майже там під 20%. Розумієте? У нас це, якщо взяти відсотки, це взагалі виходить там, я десь рахував, там 0,1, тобто менше там, тобто ми тратимо в 100 разів менше, ніж німці в відносних цифрах, і в 1000 разів менше в абсолютних цифрах на культуру. А потім ви кажете, як німці можуть знати, що от українська культура це має якесь до них відношення? Ви запитаєте німців на вулиці, назвіть хоча б одного українського письменника чи художника. Я думаю, ніхто вам не назве. Або 1 з 10, можливо, назве там Шевченка, чи Франка, чи Лесю Українку, і то я сумніваюся. Я вже мовчу, там швидше назвуть вам сучасних письменників, бо вони зараз стали більш популярними, слава Богу, там той же Андрухович, і Жадан, але це тільки початок. І це відбувається без держави. Тобто всі наші зірки, сучасні письменники, поети, ті, хто пробивають це вікно в Європу, в буквальному сенсі, це світоглядне вікно, вони це роблять самі. Або вони роблять тому, що німці зацікавлені, що ми видамо книжку, там, мовно кажучи, Оксани Забушко, і оскільки зараз Україна в тренді, війна, вона швидше продасться. Тобто тут є різні чинники, а в нас досі немає державного такого зерна. Хоча є, слава Богу, інститут книги, які намагаються так само щось робити в цих умовах, і не тільки в Франкфурті, не тільки там на інших виставках, але це все сльози порівняно з тим, що Україна має робити. Я ж кажу, от Німеччина. Мільярд щороку протягом багатьох десятків років. Для чого? Тому що це державна політика. Вони хочуть відбілити імідж Німеччини з тієї, яка несе відповідальність за Голокост і за мільйони жертв нацизму, до держави, до якої хочеться приїхати, яку хочеться відвідати, яку хочеться відчути, вивчити мову. Тобто німці створили відчуття, бажання інших стати частиною їхньої культури, до неї доторкнутися. Ми це зробили? Ні. Дивіться, в нас хороший план на те, щоб це все зробити. Часу в нас мало залишається. Не можу не спитати. У вас був такий великий публічний конфлікт із Шольцем про ці візити в Києві, і Штайнмаєром. Штайнмаєр то призначав візит, то скасовував, потім ображався. Ви його називали ображеною ліверною ковбасою. Про це теж Шольце, так, але про це теж всі говорили. Не зацінили цю ковбасну ідіому, скажімо так. І тепер Штайнмаєр приїхав в Україну. Нарешті, ось минуло 8 місяців.
Приїхав, потрапив під обстріл, посидів у бомбосховищі разом з людьми. І після цього він видає, ну, насправді, історичну промову про те, що попереду у Німеччини нові, складні часи, складні виклики, і спільної історії з Росією уже не буде. Ви отримали сатисфакцію від цього? Якесь перед тим, як їхати в Україну повертатись, чи було у вас якесь, ну я не знаю, розмова? Може б ви могли перепросити, сказати, ну погарячкував я з ліверною ковбасою? Бо Більд пише, що вам влаштували виняткове прощання. Оце що було? От оцей весь комплекс за останні 8 місяців. Ну, давайте по порядку, якщо дозволите, дуже коротко, я постараюся. Значить, стосовно Штайнмаєра і його візиту. Я радий, що його промова була сприйнята в Україні саме, ну, так позитивно, тобто нібито відхід від попередніх там курсу і таке інше. Ну, мені це приємно, бо ми все-таки намагалися його там трошки до цього там спонукати, іноді там недипломатичними засобами. Але в самій Німеччині його промова була сприйнята дуже критично. Тобто 80%, якщо не 90% всіх ЗМІ, і я навіть потім знайомим журналістам нашим, ну, які про це писали, і там майже з ейфорії, о, Штайнмаєр, я скинув там 15 лінків, починаючи від там CDF, ARD, Deutschlandfunk, тобто всі головні німецькі ЗМІ, які написали про те, що це була провальна промова. І насправді я поділяю цю думку, що ця промова президента Штайнмаєра, вона була не тим, що від нього насправді ми би так само чекали. Тобто, звичайно, якщо порівнювати з тим, яка була позиція його там рік назад, там, чи навіть в перші тижні війни, це прогрес, не сумніву. Але в цій промові ми не почули головного. Штайнмаєр, він був критичний стосовно там, Росії на словах, він був критичний стосовно політики там, Німеччини, але не своєї ролі. Тобто він, знову ж таки, свою роль, він не було жодної самокритики. І це був головний наїзд з боку німецьких мас-медіа, що ця промова вона не є щирою, бо він критикував всіх, окрім себе. Але для мене найголовніше, чого не було в цій промові, в цій промові не було того, а що ж потрібно робити. Нам ж не потрібно сповідь Штайнмаєра і його вибачення. Обійдемося. Нам не треба його там, щоб він посипав голову там попелом і казав, ой, який я був неправий, який я був осліплений, але тепер я все поняв. Розумієте? Ми обійдемося без цього, але без чого ми не обійдемося, і те, що я не почув в цій промові, і німці не почули. Німці цього не почули. Так, а що ж потрібно тепер робити для того, щоб допомогти Україні? Він в цій промові обмежився там загальними фразами. Зараз в Німеччині така десь місяці 3-4 є така, ну, кліше, яке вони використовують і Шольц, і Штайнмаєр, всі, що ми будемо допомагати Україні військово, економічно, гуманітарно скільки це буде потрібно. Тобто така от нібито позитивна фраза, яка нічого не означає. Тому що коли ми кажемо окей, от ви кажете військове, нам потрібно, леопарди, нам потрібно 3-10. Що ви для цього зробили? Зіро, нічого. І тому Штайнмаєр не окреслив кроків, які я би від нього очікував, для того, щоб, скажімо, ця російська політика, чи проросійська політика, чи пропутінська політика відійшла в минуле і щоб з неї були взяті уроки, значить тоді Україні потрібніше гарантії. Ви чули хоч слово там від когось з німецького керівництва, а що буде після війни? Да? От війна, дасть Бог, закінчиться і ми переможемо, і все. Але що буде з Росією? Якщо Росія залишиться ж, напевно, да, в якійсь там формі чи іншій, чи буде вона меншою за розмірами, чи хто там не стояв, це буде загроза. Нам потрібні гарантії. Які це мають бути гарантії? Очевидно, що це має бути НАТО. Тему НАТО Штайнмаєр і Шольц уникають як чорт ладана. Інші теми, тобто, що нам потрібно зараз? По військовій допомозі, що нам потрібно по єС, тобто, ну добре, дали нам кандидатство, значить, нам потрібно зараз допомогти Україні, ми починаємо переговори наступного року і впродовж 5-7 років ми їх завершуємо. Тобто має бути якийсь, roadmap, якийсь має бути план для того, щоб це для мене було б автентично, це для мене було б відчуття, окей, він справді покаявся, усвідомив, зрозумів, але це все робиться лише для того, щоб відмити власний імідж, на жаль. І тому по Штайнмаєру я тут досі залишаюся критичним. І стосовно інших речей, дивіться, по цій ліверній ковбасі, насправді, якщо говорити, то лише після того, коли мені довелося вживати недипломатичні якісь такі там вирази, і в такий спосіб
ну, навіть провокувати, напевно, німецьке суспільство на якусь там реакцію, то лише після того ми отримали перше рішення про важке озброєння. Тобто до цього це сталося, ця ліверна колбаса, коли десь. Це було десь на початку травня, напевно, десь чи в кінці квітня. Ну, одним словом, до того часу все, що ми тобто Німеччину оголосили зміну епох 27 лютого. 26-го нам вдалося вибити першу зброю, перше рішення, тобто, але це була така оборонна зброя, справді це лише оці. Вона теж до нас дуже довго йшла. Тобто німці, прийнявши це рішення, вони вирішили, ну все, більше ми нічого не будемо робити. І весь березень, весь квітень ми домагалися, хлопці, нам потрібна броньована техніка, нам потрібна зброя, щоб відбити цей напад. Нам замало цих стінгерів, нам замало цих матадорів. Нам потрібно, нам постачали радянські системи «Стріла», які там гнили десь там на складах. Тобто, і вони вважали, що все, ми вам дали, більше нічого немає. Міністр оборони казав, ізвиняйте, що в березні, в середині, в нас більше нічого немає. В березні. І після того, коли ми почали, ну не те, що ображати, але почали їх там реально викликати на дуель, таку публічну громадську дуель, прийшли рішення перші про гепарди, про Ірісте, яке вдалося там вибити, і теж це цілу історію, книжку можна про це написати, як це все відбувалося. І про інші речі, які зараз, слава Богу, рятують там життя. І я ж не є людиною, якій я невдячний. Бо мені кажуть, от цей посол, він ніколи не дякує, лише вимагає, там, це ж так не може бути. А я пояснюю, дорогі німецькі друзі, я вас люблю, якщо б я вас не любив, я б не працював в Німеччині, я ж не мазохіст, що я мав там стільки років провести з моєю сім'єю. Я вас ціную, але якщо я вам тільки дякую, то наступний день, тобто подяка означає для вас, що ви розслабляєтесь, ставите галочку, ну все, ми вже такі класні, круті, і більше нічого не будемо робити. Тому я вам не буду дякувати, допоки допомога, яку ми отримуємо, не буде достатньою і відповідатиме цим загрозам, з якими стикнулася Україна. Тобто, тому цей дискурс, він був, з моєї точки зору, виправданий. Це було ходіння по тонкому льоду. Я про це завжди говорив, що я рухався по дуже тонкому льоду. І це таке було мінне поле, свого роду в Німеччині, бо ми перейшли дуже багато кордонів, ми розбили багато стереотипів. І для них це був реально шок у всіх відношеннях. Але тільки через те, що вони бачили, що посол, вони ж мене знали, слава Богу, перед тим 6,5 років, як нормального, відносно нормального посла, там, дипломатичного, який всіх знав, багато хто знали мене. І для них був саме шок на здоров'я. Бачите, правду кажу. І для них саме це був шок, бо що вони бачили, що людина, я 25 років в дипломатії, я більше нічого не знаю, крім дипломатичного, крім цієї професії, це моє життя, це не моя там якась робота, це моє життя. І тут раптом посол, який завжди був там вічливий. Там. У нас залишається буквально 3 хвилини, але це питання я не поставити не можу. Дивіться, я з 2010 по 2012 рік працював у Грищенка фотографом. Я вас чудово пам'ятаю в системі МЗС ще з того часу. І такої високопрофесійної, стриманої людини в системі МЗС, крім вас, буквально там одиниць, на пальцях можна порахувати. Звідки ваше обличчя знайоме? І тут я бачу, що, значить, посол Андрій Мельник, типу Шольц, сосіска, цей Маск за руським кораблем. Що сталося? А Штайнмаєр, до речі, найбільше, Штайнмаєра, те, що це було крутіше, ніж ця ковбаса. Бо ковбаса, це ж було, ті, хто знають німецьку мову, вони розуміють, що це ідіома. Це була ідіома, яка не перекладається дослівно. Дослівно її переклали, на жаль, але насправді це зовсім інше має значення. Але цього Штайнмаєра, коли я його піддав вперше критиці, це було кінець березня, я сказав, що Штайнмаєр сплів павутину контактів з Росією. І оце питання, оце шпіненець, тобто це павутина контактів Росією, яка залишається досі, це було в 100 разів гірше, ніж ця ковбаса, тому що це відкрило німцям очі в те, що насправді відбувалося всі ці роки меркелівської політики і зрештою там до неї. Даруйте, щоб перебути. Так от питання, а що у вас такого змінилося, що ви просто перетворилися фактично в бунтівника української дипломатії? В таран. Це таран. Вчора от просто класичний дипломат, сьогодні вже фактично рок-стар української дипломатії. Як це сталося? Це не, повірте мені, це не був якийсь мастер-план, тобто це не була, знаєте, якась там, типу, стратегія, коли я там сидів, і як ви плануєте рік, що ви будете робити, що ви хочете досягти. Це було спонтанні якісь там рішення, тому що, бо я осягнув, тобто новий уряд прийшов до влади в грудні 21-го року, уряд Шольца.
І коли я побачив, які люди залишаються, скажімо, ну, за кулісами і впливають на рішення того Шольца, в тому ж МЗС, я ж всіх їх знав, ну і це моя була перевага. От, то для мене був шок, тобто, що навіть якщо прийдеться велика якась там війна і нові якісь виклики, то політика буде такою ж самою. Перша зустріч президента нашого із Шольцем відбулася, ми її організували десь на 8-й день після переведення до присяги уряду. Це десь було середина грудня в Брюсселі. Наш президент був в шоці, коли він побачив, бо одна з тез Шольца, яку він озвучив, це був грудень, середина грудня 21 року, що Північний потік-2 – це приватно-правовий там проект, це економічний, ми туди не втручаємося, а все в порядку, все окей. І президент просто був в шоці. Мене там не було, але ну, його колеги мені передали, бо ми ж намагаємося там тримати руку на пульсі, які далі вказівки, що робити. І це був шок. І це для мене було підтвердження, що якщо ми нічого не будемо змінювати в риториці, в підходах, то воно так само, могло бути так само, що досі німці говорили, що, ви знаєте, в нас є ця політика не постачати зброю, ну, і можна було доповісти в центр, ну, от так воно є, так воно було 20 років назад, ну, ми намагалися, але ми не можемо. І тому це було несвідоме рішення, це було абсолютно таке десь, ну, якийсь такий креатив, який не був запланований. От просто почати діяти так, щоб німців спровокувати, їх ну, роздратувати, можливо, навіть, для того, щоб вони відчули, що щось не в порядку. Тому що якщо б я б далі ходив там і вічливо посміхався, і перепрошую, то вони вважали, напевно, ну, можна і далі дозволити нас ігнорувати і від нас відмахуватися, як від назойливої якоїсь мухи. Тобто це була єдина мотивація. І, можливо, саме тому, оскільки мене багато хто знав, як ви кажете, ви не пам'ятаєте, 10 років назад, коли тоді в МЗС, я тоді очолював департамент Європи, і теж таки були непрості часи. Але ті, хто знали мене, що я нормальна людина, нібито адекватна, нібито всіх об'їздив там в округах депутатів, там, до всіх намагався достукатися, там, переконати, залучити на нашу сторону. І коли посол просто сходить з розуму, да, і починає робити якісь там речі, від яких там волосся багатьох ставало дибки. Та так воно було. І це була ознака для мене того, що в Україні щось не в порядку. Те, що відбувається в Україні, це реально, це жахлива війна, це цивілізаційний там якийсь злам, тобто це катастрофа, це все, це кінець світу. І тоді, тобто саме це, мені здається, воно вплинуло саме на німецьке суспільство, тому що уряд, уряд це уряд, тобто в них є свої інтереси, матриця, вона діє, це як... Але уряд, але люди, оскільки я так само через ЗМІ намагався це донести, для них це теж був шок. І вони думають, як так? І їм багатьом було просто незручно і соромно, як так, що уряд, він щодня придумує якісь нові відмовки і якісь там фейкові аргументи, чому не робити те, що має бути зроблено. І ми створили це такий моральний дисонанс і дисбаланс між тим, що робить уряд і готовий робити, і тим, які очікування є у людей з точки зору моралі, з точки зору просто людяності, що треба допомогти тому, хто тонеть. От я їм навіть пояснюю, кажу, для нас 24 число стало днем, коли українці заглянули, ми стали на край прірви, і коли ми туди заглянули, і коли не видно цього дна, і коли там коли оце відчуття прірви, і безвиході, і відчуття взагалі катастрофи, і повної безнадії, його треба було передати німцям. І достукатися до серця. І сам через такий спосіб лише можна було це зробити. На жаль. І тому довелося просто закривати очі на те, що для багатьох я і досі залишаюся цим якимось таким незрозумілим там бунтівником і скандалістом. Але я всім розказую, ви знаєте, я був в Німеччині не для того, щоб брати участь в якомусь конкурсі краси, тобто для мене це важливо, звичайно, бо кожен людина, а тим більше дипломат, шукає гармонію. Тобто завжди зладжує кути, тобто шукає спільне, що об'єднує, а не роз'єднує. І для мене це, звичайно, психологічно, це був важкий період. І залишається і для сім'ї, і це у всіх відношеннях. Але
З іншого боку, я не переслідував жодних особистих цілей. Тим більше, там, ви згадали там Бандера і кар'єра. От, ну, тобто, якщо б я там тихенько собі сидів десь і писав на Київ листи, чому це не можна зробити, ну, от, і знайшов би там 50 аргументів, от, то можливо, і можна було б далі там працювати спокійно, але це ж не була опція. От, і я ж хотів чистою совістю повернутися додому, тому що я не хочу дивитись в очі своїм дітям, там, чи коли будуть внуки, і мене запитають, так, а що ти там робив? Там, що ти там, просижував штани в Берліні, там, пиво пив десь там, чи... З ліверною ковбасою. Да, з ліверною ковбасою, чи все-таки там, ти десь там трошки їм там під зад дав тим німцям і розворушив їх. Тому для мене це було, ну, питання сумління. Пропозиція вже є роботи? Є різні ідеї. Є різні ідеї роботи, але ще от точно рішення президент не прийняв. От, тому я його не підштовхую, якщо чесно. Тобто я зараз свідомо взяв таку трошки паузу, бо я насолоджуюся цими днями. І я думаю, що я без роботи не залишуся, якою б вона не була. Для мене важливою є не посада, хоча посада важлива з точки зору там, інструментів впливу, це так. Але для мене важливим є завдання, яке нове може бути для мене. І якщо воно буде справді цікавим і таким амбітним, і коли можна так само ну, зробити якусь таку міні-революцію, то я таке завдання готовий виконувати. І це те, на що я сподіваюся. Поки що рішення не прийнято, але ну, я чекаю. Дякую вам за інтерв'ю, дякуємо дуже за службу. Дякую, пане Сергій, дякую. Дякую за запрошення і дякую за вашу працю. От, я думаю, що це не перебільшення. От, що, навіть не те, що наступні покоління, але я думаю, це покоління вже буде дивитися назад, тому що так все швидкоплинно, для того, щоб зрозуміти, що таке війна. Бо те, що було навіть 2-3 тижні назад, здається, що це було 5 років тому. І тому те, що ви це робите, і те, що ви це, ну, я вважаю, що це свята річ. От, тому я вам дякую за те, що ви це ношу. Фактично несете. робимо ми одну і ту ж саму роботу, просто на різних напрямках. Дякуємо дуже вам.